Потужність та можливості нових бронеавтомобілів вражають. У складні для нашої країни часи КРАЗ не стоїть осторонь. Задовольняючи потреби української армії, Кременчуцький завод виготовив 2 броньовика, оснащених за новітніми оборонними технологіями сухопутних військ. Міський голова Олег Бабаєв пишається тим, що саме КРАЗ виготовив такі унікальні автомобілі. В мої времена воєнної молодості такої техніки не було. І от, опробував лично, я скажу, що, звісно, впечатление хорошее, чувствуешь себя уверенно, защищенным. Нравится сама форма, очень легка в управлении машина. Машина очень маневренная, машина очень хорошо набирает обороты, особенно этот Спартан. Спартан, да. Незаменимая будет техника для наших бойцов, для наших офицеров, для того, чтобы навести порядок. Надіюсь, що вона стане серійним автомобілем наших вооружених сил. На моє запитання, чим відрізняються машини одна від іншої, генеральний директор «Автокразу» пояснив: «Куга» – для ведення бою в місті. «Спартан» – автомобіль всюди хід з потужною зброєю. Це автомобіль для уличних узких проїздів, для уличних таких вот операцій. Тот автомобіль, он буде оснащен більш серйозним вооружением високоточним. Вот, и это автомобиль для серйозних підрозділень типа спецназів различних. А головне, ці машини покликані зберігати життя бійцям. Корончата башта автомобіля «Куга» надійно захищає стрілка. Це башня захищена для бойця. Вот, вона вращающаяся. Вона легко вращається. Можу зізнатися, що навіть у мене, жінки, від таких машин просто перехоплює подих. На мій суто жіночий погляд, ці 2 машини – справжні монстри. Пишаюсь саме тим, що сьогодні їх виготовив наш Кременчуцький завод. Маю надію, що вони стануть в нагоді на війні у Донбасі. Нові «Крази» – гідний внесок в оборонну здатність країни. В ближайших 2-3 дня эти автомобили уйдут в зоны боевых действий, и в следующем месяце мы начнем уже серийно поставлять эти автомобили в вооруженные силы в тех количествах, которые они будут требоваться, в тех количествах, в которых они будут заказаны. КРАЗ служил, служит и будет служить Украине, украинскому народу. Автомобиль, который сохранит жизнь, нет ничего более дорогого, чем жизнь. Поэтому сколько бы оно ни стоило, это нужно делать. И то, что проводилось в Украине 24 года, развалилась армия, не поступила на вооружение ни одна единица техники. Вот, а сегодня наш производитель может это делать, это большое достижение. И производителя, и сегодня все вот этим пропитаны духом патриотизма. Вот, наши солдаты, наши офицеры должны иметь лучшую технику, должны ездить на лучшей технике, иметь лучшее вооружение. И тогда у нас не будет того безобразия, того, что сегодня творится на юго-востоке страны.